Я збираю колесо огляду, і для цього я прикріплюю іграшку сюди. І для прикраси я ставлю сюди ключі. Щоб все працювало, треба перекріпити шнур, хаб. І на комп'ютері треба нажати, щоб робити. Дев'ятикласник Ігор Яцьків зібрав машину, яка їздить по колу. За його словами, з другом зробили її за 2 години. Мені це подобається, тому я би хотів, щоб я міг щось зробити набагато більше. Я би дуже хотів зробити якусь машину, яка б могла проїжджати в багатьох місцях, болота, річки. Керівниця гуртка з легоконструювання Ірина Пойшла каже, STEM освіта об'єднує науку, технології, інженерію та математику. Жінка розповіла, що зараз на гурток приходять 15 дітей. З меншими дітками 3 класу, це 8 років зайдеться, їм цікаво, запустити, рухається, вони веселі, воно поїхало світиться, вони в захваті. Старші дітки, особливо вже 8-9 класи, 6 будем казати, 7, це вони дійсно вони сидючіші, вони розвиваються в тому програмуванні, вони щось хочуть додати, своє вже щось планують шукати. Директорка Херсонської громадської організації «Правовий простір» Наталія Бомпірайте розповіла, які організації долучилися до облаштування класу. Меблі і обладнання на 17 800 доларів, це близько 650 тисяч гривень. Тут є 9 ноутбуків, 8 комплектів роботів, 9 столів, оце тренувальне поле, стіл, телевізор. Завдяки нашим партнерам міжнародній гуманітарній організації «Актет» французький і за фінансової підтримки гуманітарного фонду для України. У Великобірківській громаді навчаються понад 500 школярів, каже начальниця відділу освіти Великобірківської громади Ольга Урманець. За її словами, на облаштування класу з бюджету громади виділили приблизно 20 тисяч гривень. Всі заклади освіти на уроках інформатики зможуть використовувати це обладнання і навчатися. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.